Село Хрестителеве на Чорнобаївщині вкотре стало найспортивнішим. Днями відбувся фінал обласних змагань із визначення найспортивнішого населеного пункту на Черкащині. Спортсмени з різних сіл виборювали звання переможців у майже 10 видах спорту. Традиційно найбільше глядачів зібрали протистояння з перетягування канату та футбол. Власне, яким було цьогорічне свято силачів, дивіться далі у сюжеті. Фінал обласного чемпіонату «Найспортивніше село Черкащини 2015» прийняла Чорнобаївщина. Більше сотні спортсменів відстоювали честь своєї малої батьківщини і виборювали залікові бали для своїх команд. Перед початком спортивних баталій благословив учасників спортсмен-легенда Черкаського краю, перший і єдиний олімпійський чемпіон з веслування на каное Андрій Хіміч. Шановні друзі, сьогодні в очередний раз зібралися сильніші команди сіл нашої області. Я думаю, що вони покажуть ту снагу, ту закалку, яку вони підготовили до цих змагань. Я хочу тільки одного, щоб команди боролися чесно, справедливо. Учасники чемпіонату виборювали першість шашок, настільного тенісу, армреслінгу, грівого спорту, міні-футболу, змагались у метанні дротиків та перетягуванні канату. Понад 10 років свої сили у чемпіонаті випробовує відомий в області силач Валентин Качур. Цього разу він мірявся силами у армреслінгу і перетягуванні канату. Спортивний інтерес він має бути завжди. Які в мене досягнення? На підтримку виступав 10 років підряд, найсильніша людина свята. У 2010 році їздив у Чернігов, у парі виступали з Віталієм Козаком, зайняли друге місце по Україні. Спорт для всіх. Серед спортсменів села Хрестителеве, які зуміли вибороти чемпіонський титул, був і Роман Науменко. Чоловік запевняє, що у їхніх краях сильних чоловіків багато. Бракує лише підтримки команди з боку влади і меценатів. Ну, як в селі? В селі секцій немає, а в районі тільки проводяться, а в селі немає. Так, самі для себе, самі що зможемо, що постягуємо з валіком, тим і тренуємося. Більш такого, щоб хтось там виділяв якісь кошти, цього немає. Своїми силами. Традиційно найбільше глядачів, переважно чоловіків, зібрав фінальний матч з міні-футболу між сільськими командами з Драбівщини і Чорнобаївщини. Для визначення переможця основного часу не вистачило. Крапку у матчі поставило пенальті. Відтак, найсильнішими стали футболісти села Степанівка Драбівського району. Підбивши підсумки індивідуальних та командних протистоянь, судді визначили найсильніших атлетів. Титул «Найспортивніше село Черкащини» вкотре закріпився за командою господарів старту – спортсменів села Хрестителеве Чорнобаївського району. Срібло отримала збірна села Степанівка Драбівського району, останні у трійці лідерів – спортсмени села Піщана Золотоніського району. Також кубками, медалями і грамотами організатори відзначили призерів командних та особистих змаганнях. Юлія Пропленко, Тетяна Волочай, Микола Назарчук. Черкаська служба новин.